Швидке весілля у театрі. У переддень Міжнародного дня сім'ї одразу 5 пар стали на весільний рушник та сказали один одному «так». Святкову церемонію бачила Оксана Щербак. Уже за кілька хвилин відбудеться одна із найголовніших подій у їх житті. Євген та Діана зустрічалися близько року. Тепер же молодята позують перед камерами фотографів. Добу ми планували це дуже давно. Просто як день сім'ї ми прийшли сюди. Ну, пригласили нас, ми сюди прийшли. Так що ми не за день все вирішили. Фоє обласного театру імені Щепкіна швидко наповнюється друзями та близькими наречених. На вручисту церемонію поспішає і міський голова Сум. І ось нарешті під звуки оркестру та оплески присутніх у святковому фоє одна за одною з'являються 5 пар. Вони перші, кому пощастило одружитися саме у стінах театру. Молодята по черзі дають згоду на шлюб, обмінюються обручками та закріплюють союз довгим поцілунком. Ви щойно підписали, мабуть, найважливіші документи в вашому житті. А ще 10 хвилин ви піднімалися цими сходами до гори. Я бажаю, щоб все життя ви пройшли, завжди піднімаючись до гори. До нових успіхів! До нових сподівань, щоб все у вас було добре. Усім парам мер дарує квіти. Привітати молодят поспішають їх рідні та близькі. Хвилююсь. Радість. Мені добре. Все хорошо. Ми б хотіли, щоб багато людей б приходило б і ніколи б, мабуть, не пожаліло б о том, що сюди прийшли, як і ми. А чому обрали саме шлюб за тобою? Ну, як учасника, то така програма. От. Быстро, и, потому что сейчас такое время, что опять могут призвать, опять могут забрать. Надо воспользоваться моментом. Свої серця закохані поєднали у переддень родинного свята сім'ї та у рамках пілотного проєкту «Шлюб за добу». Ми можемо це проводити будь-де. Якщо буде бажання у наречених, ми можемо проводити це чи біля альтанки, чи в інших визначних місцях, чи навіть десь на даху будинку, чи на гелікоптері. Тобто де буде бажання, там і будемо це здійснювати. До слова, участь у швидких одруженнях встигли взяти уже півсотні пар міста. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини СТС.